Спробувати свої сили зібралося чимало людей. Але за перші півгодини турніру ніхто не зміг обіграти Валерію. Навіть більш досвідчені та професійні гравці спромоглися лише на нічию. Приїхав в Київ і був вільний час, вирішив все-таки під'їхати і якось в самому побути в такому заході, подивитися, поцікавитися, як воно все. Ну, мені сподобалося. Ну, граємо вже хвилин 10-15. Партія дуже важка, я думаю, що закінчиться все-таки в нічию. Ой, та ну перемога це дуже важко буде, дуже важка ситуація, якщо чесно. Дівчинка дуже добре грає. Юна чемпіонка хоче зібрати 100 тисяч гривень. Каже, залишилось зовсім трохи для отримання бажаної суми. Гроші підуть на підтримку наших воїнів. Турнір, де я даю шанс одночасної гри. Тобто люди приходять, грають зі мною партії, я граю. Люди грають саме зі мною, а я граю з усіма одночасно. Це називається сеанс одночасної гри. І хто програє, донатить гроші на ЗСУ. Валерія до початку навчального року планує зібрати якомога більше коштів на потреби ЗСУ, адже потім на подібні заходи не матиме часу. Вона збирає і передає в різні фонди, які допомагають Збройним силам. Тобто в неї такий прям, що вона на щось сама збирає, нема, тому що ну, ми не знаємо, що потрібно, що краще ми передаємо на фонди, а вони вже купляють там те, що потрібно. Деякі кияни грають з юною чемпіонкою вже не вперше. Я особисто прийшов з метою ще раз прийти і все-таки спробувати виграти в неї. Ну, зрозуміло, задонатити відповідну суму коштів на ЗСУ. От. Беремо мінімальний стандарт там 500 гривень, тому що ну, для цього, мені здається, кошти не потрібно жаліти, потрібно допомагати армії. Віталій Сауляк, Владислав Закресняний. Новини «Правда» тут.